Захист від хімічних, біологічних, ядерних та радіологічних речовин. Захист від тероризму. Це тематика наукових розробок, які фінансуються програмою НАТО «Наука заради безпеки». Також кошти виділяються на проекти, які допомагають проводити операції та місії Альянсу. Гранти на дослідження в цій царині отримують і українські науковці. Причому авторські права залишаються у них. Так, зокрема, були профінансовані роботи зі створення новітнього рентгенівського сканера для моніторингу людних місць та розробка броньованого скла з сапфірів. Нещодавно НАТО підтримало проект по спостереженню за басейном річки Прип'ять вартістю 260 тисяч євро. Встановлені на річках станції що 5 хвилин через супутник передають інформацію про рівень води, температуру тощо. І зразу ця інформація попадає в цю сучасну модель, яка прогнозує, який рівень води буде в тому чи іншому місці. Тобто, до чого це призведе? Яка територія буде затоплена, яка буде глибина? Коли ви маєте цю інформацію наперед, ви можете зменшити втрати. Я там не кажу людські, але і інші економічні втрати від цієї повені. НАТО.